А сьогодні для вас виступали музиканти оркестру 6-го флоту Сполучених Штатів Америки, керівник музичного колективу Шоль Пекер. Big Band Центру військово-музичного мистецтва, військово-морських сил, Збройних сил України! Солістка Big Band'у неперевершена Катерина Маргарян! Диригент, старший лейтенант Максим Калішук!
Начальник центру, художній керівник, капітан другого рангу Любомир Сукенник. Ми щиро дякуємо нашим американським друзям та колегам. Слава військово-морським силам України! Слава Україні! Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей! А ми запрошуємо вас сьогодні о 19-й годині на наш концерт біля Воронцовської колонади. Обов'язково приходьте. Та завтра о 19-й годині у парку Шевченка на сцені «Ракушка». Дякуємо вам!